Вітаю вас! 28 липня на календарі про найважливіші новини п'ятниці. Розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску останнього дня робочого тижня. Скандальна сесія. Недовіра голові Хустської райради. Озброєні і небезпечні. Подробиці нічної стрілянини. Рейдерське захоплення. Провайдер проти міської ради. Вірусний гепатит. Як уберегтись від недуги? Таргани атакують. Мукачівці не можуть позбутися надокучливих комах. Без дров не прожити. Негазифіковані села Воловеччини. Парад сажотрусів. День народження Берталона Товта. Виставка «Кордон». Відома художниця у Мукачеві. Хустські депутати висловили недовіру голові районної ради та його заступнику. 25 голосами «за» достроково припинили повноваження Олександра Пацкана та зняли його із посади голови районної ради без припинення повноважень депутата. Також 24 голосами «за» зняли заступника голови райради Івана Рогача. Один депутат проголосував «проти». На сесії було настільки гаряче, що на місце викликали і правоохоронців. Деталі у сюжеті. Ситуація у Хустському районі досягла критичної межі. Депутати зібрали позачергову 8-му сесію районної ради без участі голови Олександра Пацкана та його заступника. На початку обрали головуючого, секретаріат та лічильну комісію і розпочали роботу. Відбувається позачергова сесія, яка дозволена відповідно до закону України про місцеве самоврядування України і відповідно до нашого регламенту Хустської районної ради, який затверджений на початку роботи нашого скликання. Сесію проводили без системи «Рада» та технічних засобів. Що нам не дозволили навіть сюди зайти на робочі місця технічних працівників районної ради, бо безпосередньо весь технічний процес або роботу технічну виконують працівники районної ради, які за це отримують заробітну плату. Я собі так уявляю, що не може бути якогось виправдання сьогоднішньої події. Нема ще й технічного персоналу. Ви бачите, що їм заборонили на сьогоднішній день прийти, включати систему «Рада», проводити систему голосування. Одне з важливих питань – внесення змін до бюджету, де передбачені кошти на зарплату працівникам освіти, котрі з червня без заробленого. Тому соціальна напруга є дуже високою і 7 числа група депутатів звернулася до керівництва районної ради з питанням щодо скликання сесії. На жаль, діями голови районної ради та заступника голови районної ради така сесія відклалась уже декілька разів. Технічні працівники зараз мають саму гарячу пору, тому що треба готувати навчальні заклади до підписання акту вводу. Тому найважливими питаннями на сьогодні були питання заробітної плати технічних працівників. Також з області було виділено субвенцію для освітян. І ми дуже чекаємо цього рішення, документа, щоб ми знову ж могли зібратися чим найшвидше, як тільки документ буде, щоб інший транш теж виділити на заробітну плату працівникам освіти. Біля 2,5 мільйонів є субвенція на погашення заборгованості заробітної плати, але заборгованість є більше 5 мільйонів. Тому навіть сьогоднішні гроші і ті, які в послідуючому ми приймемо, вони не покриють цієї заборгованості. Далі на порядку денному – усунення з посади голови райради і його заступника. Депутати кажуть, ще вчора голові надіслали відповідний лист про те, що позачергова сесія відбудеться сьогодні. На що Олександр Пацкан через соціальну мережу Facebook та громадського правозахисника повідомили, цитую, «У Хусті група невідомих під організацією депутатів та за участі керівництва РДА захоплювали». Пили приміщення сесійної зали райради для проведення псевдосесії. Голова райради Олександр Пацкан викликав поліцію по 102 через незаконне проникнення. Я не розумію, яка велика повинна була бути причина, щоб на сьогоднішнє засідання сесії, тому що сесія – це є сама важлива подія на рівні району. Депутати висловили недовіру голові через незадовільну роботу та проведення сесій із грубим порушенням чинного законодавства. Як зазначили, не вперше, а вкотре. У зв'язку з систематичними недотриманням останніми законів України та регламентом роботи Хустської районної ради 7-го скликання, головою районної ради та його заступником не забезпечується належна підготовка сесії ради і питань, що вносяться на її розгляд. Це призводить до того, що сесії постійно зриваються, і район через таку бездіяльність та некомпетентність голови практично паралізований у своїй роботі. Тому таємним голосуванням вирішували питання. Зараз запрошую
депутатів районної ради отримати бюлетені по голосуванню щодо дострокового припинення повноважень голови Хустської районної ради Паскана Олександра Михайловича та звільнення його з посади голови Хустської районної ради без припинення повноважень депутата Хустської районної ради у відповідності до статті 55 Закону України про місцеве самоврядування України. А ось питання заборгованості працівникам освіти будуть розглядати вже завтра, позаяк наразі у Хуському районі нема голови райради. Обиратимуть голову вже 29 червня о 9:00, тому всі деталі згодом. На черговій сесії Берегівської районної ради, що відбулася сьогодні, 28 липня, депутати прийняли звернення до президента Петра Порошенка щодо мовного питання. Присутні у залі депутати одноголосно затвердили текст звернення до президента України з приводу запропонованих змін до закону про освіту, які, на думку депутатів, обмежують можливості використання мов національних меншин у публічних сферах суспільних відносин. Зокрема, депутатський корпус Берегівщини, де компактно проживають угорці, хвилює, що пропоновані зміни звужують можливості для вивчення рідної мови в освітніх закладах як дисципліни. Тому присутні на сесії ухвалили викладення пункту 4 статті 7 законопроекту у наступній редакції. Заклади освіти, відповідно до освітньої програми, можуть здійснювати освітній процес двома та більше мовами – державною, а також однією або кількома офіційними, використовуваними у Євросоюзі. На сесії розглянули і ряд інших питань, зокрема, внесли зміни до районного бюджету та ряду програм, насамперед, про вилучення земель району для суспільних потреб, через що гальмується початок будівництва об'їзної дороги навколо Берегова та інші, повідомляє сайт «Голос Карпат». У четвер, 27 липня, закарпатського суддю із паспортом громадянина Угорщини звільнили із Вищого господарського суду. Вища рада правосуддя ухвалила рішення про звільнення вихідця із Закарпаття Віктора Швеця із Вищого господарського суду України у зв'язку із поданням заяви про відставку. Про це повідомила прес-служба Вищої ради правосуддя. Нагадаємо, що Віктора Швеця затримали 24 березня минулого року у Києві під час одержання значної суми хабара від одного із підприємців. У робочому кабінеті та за місцем проживання судді правоохоронці вилучили паспорт громадянина Угорщини на його ім'я, майже 300 тисяч доларів США, боргові розписки на загальну суму 475 тисяч зелених і коштовності. До нового Верховного суду можуть потрапити 80% старих суддів. 27 липня Вища кваліфікаційна комісія суддів оприлюднила списки 120 переможців конкурсу на посади до нового Верховного суду. Більшість з них, майже 80% або 93 кандидати, є або були суддями. І тільки 25 переможців зі 120 є кандидатами поза судової системи – науковці або адвокати. Таким чином, новий Верховний суд буде складатися переважно зі старих судових кадрів. Після рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів за всіх 120 кандидатів має проголосувати Вища рада правосуддя. Після цього їх призначає президент. Цієї ночі в Ужгороді сталася стрілянина. У Боздрівському парку, зі слів потерпілого, група агресивно налаштованих молодиків завдала 3 кульові поранення із пневматичної зброї учаснику бойових дій. Наразі останній перебуває у лікарні. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Подробиці нічної стрілянини у сюжеті Андрія Білканича. У ніч четверга на п'ятницю в найбільшому парку Ужгорода Боздоський сталася стрілянина. В результаті місцевий житель отримав 3 кульові поранення. Як згодом виявилось, стріляли із пневматичної зброї. Потерпілого швидкою було відразу направлено в хірургічне відділення міської лікарні. Сьогодні після півночі на травматологічне відділення травмпункт міської лікарні звернувся пацієнт. Зі слів пацієнта, отримав кульове поранення в ділянці Боздрівського парку, кульове поранення лівої скроневої ділянки, епігастральна ділянка, черевна порожнина, епігастральна ділянка зліва і паравертебральна лінія, поперековий відділ зліва. Під місцевою анестезією на рівні травматологічного травмпункту відділення було зроблено ПХО рани. Рани виявилися не проникаючи в черевну порожнину, не проникаючи в паравертебральну ділянку, без пошкодження якихось органів.
Після огляду пацієнта медики відразу звернулись до правоохоронців, які у свою чергу відкрили кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Наразі слідчі вивчають всі обставини справи, розповідають в Головному управлінні Нацполіції. Звернулися медики, які повідомили, що до них поступив пацієнт з пораненнями. Зразу хочу наголосити, що це не вогнепальні поранення, а отримані з пневматичної зброї. Тобто це не проникаючі рани. Потерпілий стверджує, що в нього стріляли кілька разів невідомі особи. Проте він перебуває в стані досить сильного алкогольного сп'яніння, плутається в показах. Охоронці, які були на місці події, стверджують, що вони не чули ніяких пострілів. З Боздуського парку вивчені записи з камер відеоспостереження, які, в принципі, теж якихось інших посторонніх осіб не виявили. Поспілкуватись із потерпілим ми змогли тільки не на камеру. Пан Олександр ділиться подробицями інциденту. Розповідає, напад здійснила група молодиків, один із яких мав при собі пневматичну зброю. Конфлікт зав'язався, щойно він крикнув їм «Слава Україні!». Однак це чомусь нападникам не сподобалось, оскільки, зі слів потерпілого, говорили вони російською та, скоріш за все, були із сходу. Пан Олександр, учасник бойових дій, маючи при собі травматичний пістолет, почав стріляти у відповідь і тільки так вдалося налякати нападника. Де ж правда? Розбиратимуться правоохоронці. Наразі потерпілий перебуває у задовільному стані та невдовзі повинен повернутися додому. На Хущині сталося моторошне ДТП. Чотирьох постраждалих із травмами різного ступеня важкості доставили до лікарні. У селі Сокирниця Volkswagen в'їхав у ВАЗ. Людей із понівеченого ВАЗа витягали рятувальники. Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що винний у ДТП 48-річний водій Volkswagen, що їхав із Хуста та не надав перевагу у русі ВАЗу. Учасники аварії пройшли огляд на стан алкогольного сп'яніння. Результат негативний. В Ужгороді місцевий інтернет-провайдер звинувачує міську раду у спробі рейдерського захоплення. Фірма надавала послуги відеоспостереження у місті. Термін дії договору у них закінчився ще місяць тому. Наразі міська рада оголосила тендер на створення власної мережі задля економії коштів. Детальніше про ситуацію із наступного сюжету. Місцевий інтернет-провайдер на ринку понад 20 років. Останні 5 співпрацював з міською радою Ужгорода. Фірма надавала різні послуги – доступ інтернету для відеоспостереження та доступ правоохоронців до архівів. Але договір співпраці закінчився наприкінці червня. Незадовго до цього міська рада оголосила тендер на побудову власної мережі, а фірма-провайдер звинуватила її у спробі рейдерського захоплення майна. Вони підійшли до наших, до нашого майна, відкрили його, втрутилися в його роботу, вилучили звідти певні предмети, які зовсім не належать до Ужгородської міської ради. Як заявляє правозахисник Олександр Пересоляк, міська рада боргує підприємству за певні послуги. Втручання в роботу відбувалося без рішення суду. Чомусь по заяві міської ради розпочалось кримінальне провадження, а по заяві підприємця, в даному випадку фірми «Транском», кримінальне провадження не розпочалося. Такі ж втручання, спроби таких втручань відбулися і по іншим точкам доступу «Транскому», які знаходяться у приватних місцях, а не на комунальному майні. Міська рада звинувачення у втручанні у роботу підприємства відкидає. Додає, створення власної мережі відеоспостереження зумовлене економією коштів. Упродовж 16-17 років за відеоспостереження виплатили провайдеру 900 тисяч гривень, ще 170 тисяч за обслуговування системи. Окрім цього, йде мова і про абонентську плату. За користування нібито архівами вказаних відеоспостережень 6300 на місяць. Вказані послуги не забезпечувалися ніякими договорами. Угоди про це не укладалися і підстави проплачувати ці послуги взагалі не було. Вказана цінова політика є для міської ради є невигідною, тому було вирішено побудувати власну систему відеоспостереження і створити нове своє комунальне підприємство, яке буде цю систему обслуговувати.
В оголошеному тендері провайдер теж брав участь. І тричі вносили зміни до нього, а саме уточнення щодо його технічної частини. Все, на що ссилалося пані Пучкова, тобто те, що проєкт документації не виставлений, те, що сроки не поставлені, строки ми збільшили, на це ми погодилися. Проєкт не є обов'язковою частиною тендерної документації, це також признав антимонопольний комітет. Кстати, зобов'язання замовнику внести зміни також є рішення антимонопольного комітету, розміщено в системі «Прозоро». Стосовно ситуації, міська рада звернулася з позовом до Господарського суду області. Слухання у справі призначене на 3 серпня. Міністерство охорони здоров'я опублікувало новий реєстр препаратів, що беруть участь в урядовій програмі «Доступні ліки», та які пацієнти із серцево-судинними захворюваннями, діабетом другого типу та бронхіальною астмою можуть отримати безкоштовно або із незначною доплатою. До оновленого реєстру ліків увійшло 199 препаратів 43 виробників, із яких 21 – виробники країн ЄС, 17 – Україна, 4 – Індія, 1 – Ізраїль. Нагадаємо, раніше у програмі брали участь 157 препаратів. У новому реєстрі стало на 33 позиції більше для пацієнтів, які хворіють на серцево-судинні захворювання, 5 – на діабет другого типу, 4 – бронхіальну астму у порівнянні із попередніми місяцями. На Закарпатті щорічно реєструють до 900 випадків вірусних гепатитів. Сьогодні, 28 липня, у Всесвітній день боротьби із вірусними гепатитами у прес-центрі обласного центру здоров'я в Ужгороді обговорили, як уберегтись від цього захворювання. Більше інформації в сюжеті. Вірусні гепатити – одна із актуальних проблем сьогоднішньої медицини. Особливо це стосується України, яка входить у рейтинг із 28 країн світу, на які припадає основна частка захворювань. Ці країни переважно із середнім та низьким рівнем доходів. В минулому році, згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в світі налічувалось близько 300 мільйонів чоловік, в яких встановлений діагноз гепатит А, Б, С. Офіційною статистикою в Україні щороку реєструється приблизно 13 тисяч вірусних гепатитів. 9 тисяч – це є перше виявлені гострі і хронічні вірусні гепатити Б і С. Інша кількість випадків становить вірусний гепатит А, який передається як кишкова інфекція. На Закарпатті щорічно реєструють від 700 до 900 випадків вірусних гепатитів. Основну частку до 80% із них займає гострий вірусний гепатит А, який можна віднести до кишкових інфекцій. Тут Закарпаття займає перше місце серед інших областей України. Гепатити Б та С становлять 120-150 випадків на рік. В обласній клінічній інфекційній лікарні на обліку знаходяться 1739 хворих із хронічними вірусними гепатитами. Хронічний гепатит С – 1060 хворих, хронічний гепатит Б – 547 хворих, хронічний гепатит Д, С і Б – 3 хворих, хронічний гепатит Б і С – 33 хворих, хронічний гепатит Б плюс Дельта – 57 хворих. Основною профілактикою у боротьбі з гепатитами є вакцинація, однак вона стосується тільки гепатиту А та Б. Для гепатиту С вакцини поки не існує, а тому медики радять ретельно дотримуватись основних правил гігієни. Захворювання на початковій стадії майже ніяк себе не проявляє, а тому хвора людина не здогадується, що може заразити інших. В зв'язку із цим медики закликають закарпатців проводити лабораторний аналіз або швидке експрес-тестування на гепатит С. У нас населення не дуже хоче обстежуватися лабораторно на вірусні гепатити. Це стосується не тільки парентеральних гепатитів Б і С, а також і гепатитів А. Та медики наголошують, гепатит – це не вирок. Сьогодні успішно лікують як гепатит А, Б, так і складнішу форму гепатиту С. Цього року, із слів голови обласної інфекційної лікарні, планується пролікувати більше 100 хворих на хронічні вірусні гепатити Б і С. У Мукачівській ЦРЛ почали проводити ендопротезування колінних суглобів. Цього тижня у Мукачеві провели перші такі операції у двох пацієнтів із діагнозами деформуючі гонартрози 4-го ступеня. Також проведені ускладнені ревізійні ендопротезування кульшових суглобів. Операції фінансували за кошти міської програми додаткового соціально-медичного захисту мукачівців на 2017 рік. Нагадаю, міські програми забезпечуються коштом платників податків Мукачева.
Мешканці будинку номер 98 на вулиці Підгорянській у Мукачеві вже більше ніж півтора року вимушено ділять власне помешкання із тарганами. Всі намагання людей позбутися їх самостійно виявилися марними, а на численні звернення до відповідних інстанцій реакції немає жодної. Тему продовжить Євгеній Пасічник. Вже кілька місяців поспіль ці комахи не дають спокою мешканцям будинку 98 на вулиці Підгорянській в Мукачеві. Таргани табунами лізуть прямо у квартири. В этом году проблема возникла с этими жуками с ранней весны. Особенно потом, как пошли дожди, влажность, они уже пошли по подъезду, по квартирам. Ночью встаешь, ну, по нужде, как наступишь, то, конечно, дети там в шоке. Решить проблему мы обращались в ЖЭК, заявление писали, в санэпидемстанцию ходили. Санэпидемстанция, вот интересно очень мне сказали, а вы что, одна писали заявление? А что это, надо всех срывать и всем идти писать заявление? Не хватает одной заявы от одного человека? Мешканці додають, день в них починається завжди однаково. День починається з цих тараканів, жуків, не знати, як їх назвати, і закінчується, і продовжується на протязі цілої ночі. Чому? Перша дитина у мене є старша, 4 рочки, вона по потребі йде в туалет і теж боїться вставати, чесно кажучи, а друга молоко пити, і я встаю, і ось таке. Люди кажуть, таргани лізуть з усіх усюд. З витяжки, каналізації, ванни тощо. Ні пастки, ні отрута не рятують. Просили про допомогу і відповідні інстанції. Але поки що все це марно. Реакції ніякої. А мама прийшла? Ми звернулися до спеціалістів за коментарем і попитали, як вони бачать вирішення цієї проблеми. Проблеми з дітей немає такого проблеми, як такого. Є відділення дезінфектології. Також позицію висловив і інший спеціаліст, який займається дезінсекцією. Дивіться, наша робота, і там вже якщось мені вже телефонував по поводу цього питання, що вони хочуть замовити цю послугу, щоб зробити там підгорянські тергани. Заява ЖЕКу надійшла до вас? Да. Надійшла, вже буде це робити робота. В пределах тижня. Точно вам дату не можу сказати. Я розумію, вас цікавить, але точно вам зараз не скажу, бо я це, може, і цю суботу буде це робити. Поки що не знаємо, що не буде це вирішувати. До чого, правда, звідділ відносяться зараз? До лабораторного? Да. А скажіть, будь ласка, посада ваша яка? До побачення. В телефонному режимі я коментарі вам не надаю. Давайте зустрінемось. Пан Едуард не забажав продовжувати розмову і кинув слухавку. Чому ж керівник не знає про дії своїх підлеглих та чому не був проінформований про лист і про заплановані роботи вже у цю суботу, питання залишається відкритим. Люди дуже сподіваються, що їхня проблема, з якою живуть вже не перший день, обов'язково вирішиться. Президент України Петро Порошенко підписав закон про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. Про це повідомляє прес-служба голови держави. Цей закон передбачає обов'язкове оснащення лічильниками всіх будівель, приєднаних до зовнішніх теплових мереж, мереж гарячого та холодного водопостачання. Відповідно до закону, такі лічильники мають встановити оператори зовнішніх мереж до 1 жовтня 2018 року для житлових будинків або до 1 жовтня 2017 року для нежитлових будівель. Крім того, згідно із прийнятим документом, для багатоквартирних будинків обов'язковим буде оснащення індивідуальними приладами обліку або приладами-розподільниками показників споживання теплової енергії. У прес-службі підкреслили, що завдяки обліку населення платитиме лише за спожиті ресурси, і це сприятиме зменшенню витрат споживачів на оплату комунальних послуг. Нагадаємо, Верховна Рада 22 червня 2017 року схвалила обов'язкове встановлення лічильників води і тепла. До лічильників їм ще далеко. І опалюють свої хати дровами, і готують їжу жителі Воловецького села Тишів за допомогою деревини. Село, як і половина населених пунктів Воловеччини, не газифіковане. Та й очікувати цього найближчим часом не варто. Скільки витрачають люди на паливні матеріали – дивіться у сюжеті. За блакитне паливо жителі Воловецького села Тишів не платять. А все тому, що населений пункт не газифікований. Головний паливний матеріал тут – дрова. Ми використовуємо дуже багато. Дров, так як ми
держимо по 4-5 поросят, то їм треба варити їсти. Собакам теж варити їсти, ну і тяжко в нас. Раніше було легше, бо не так фоштери провіряли, а тепер не можна. Раніше можна було так мало й украсти, як це каже, а тепер не можна. Тепер як їмлять, все, поштрафують 10-15 тисяч валяда звідки. Дрова місцеві виписують у лісгоспах. Та коштують вони недешево. Та й не завжди цієї деревини вистачає, адже зими тут суворі. Це проблема, бо пройшли ріки ми виписували, то все затягло пізну осінь, то пішло до зими. Та виписали ми були 6 складометрів, а потім не вистає нам. То мало, то треба скоро 12, то 10, то май мало, то 12, 14 треба. Дрова виписуємо в Воловецькому держлісгоспі. Після того, як відбиваються лісосіки, лісорубний квиток виписується, і тоді лісники через лісників виписуються для населення дрова для опалення будівель. Субсидії родина не отримує, тож взимку значна частина бюджету йде на паливні матеріали. Нам субсидія не вийшла, тому що в нас бабушка пенсію получає, да. А чоловікова, ну, бомбезна зарплата на папері, а на руки мало. Там як пічник стягати. Та й влітку дрова теж використовують. Газової плити у селян немає, тому готують їжу на печі, як для себе, так і для худоби. То так, кланеметрий шпор, то в нас це тут варити. Плова, там свиня. Половина воловецьких сіл не газифіковані, каже голова Тишева. Років за 20 тому проект ніби виготовили, та до справи так і не дійшло. Газифікувати воно б краще, бо тому що дрова, хоча і в лісі живемо, але дрова дуже дорогі. Один складометр 400 гривнів, його ще треба порубати, порізати. Це також затрати, тому що треба на бензопилу бензин, транспортні послуги дорогі звести. Де спалило дороге, щоб трактором з лісу його привезти. Що було б дешевше, газ чи дрова? На це питання у місцевих поки немає відповіді. Може би краще було, а може і ні, бо і газ дуже дорогий, а так як у нас грошей нема, тому що нема, бо роботи нема. Та блакитне паливо, ймовірно, тутешні використовувати будуть не скоро. Якою буде ціна на дрова цього року, теж невідомо. Та очевидно одне – взимку потрібно буде затягнути паски та чекати кращих часів. Вчора день народження живої легенди із Мукачева Браталона Товто відзначали всім містом. Чоловікові виповнилося 68 років, 45 із яких присвятив професії сажотруса. На честь іменинника у місті влаштували справжнє свято із різними тематичними заходами. Як відбувався парад сажотрусів, хто був присутнім та враження від свята далі у сюжеті. У день народження найвідомішого мукачівського сажотруса Браталона Товта у місті провели другий щорічний парад представників цієї професії. Чоловік займається цим ремеслом із 1973 року, а у 2010-му на центральній вулиці міста встановили пам'ятник на його честь. Таким чином Берті Бачі, як його називають у народі, є обличчям та візитною карткою Мукачева. Паради сажотрусів проходять, в принципі, в багатьох містах Європи. А у нас є жива людина-легенда і пам'ятник йому при житті. Цьогорічний фестиваль став міжнародним, адже учасниками стали сажотруси із Будапешта. Свято неймовірне, фантастичне. Чому? Тому що йому аналогів в Україні немає. І навіть угорці це визнали, приїхали сюди. Розпочався парад, власне, біля пам'ятника сажотрусові. Далі всі учасники з музикою та веселими піснями вирушили до майстерні карамелі, де винуватцю свята вручили солодку копію карамельку сажотруса. Звідти пішли за святковим тортом, який імениннику люб'язно презентували у місцевій кав'ярні. Потім всі разом вирушили до парку Перемоги. Тут серед усіх учасників визначали того, хто зробив найкращий тематичний костюм. Я робила костюм з мамою. Червоний колір – символ огня, а чорний – символ сажі. У племінника пана Браталона вирішили дізнатись, як реагує на таку увагу до своєї особи сам іменинник. Того року ми перший раз проводили такий парад. Він казав, що такого день народження у мене ще не було.
От зараз чую, що він скаже після цього поради. Я думаю, він теж буде дуже впечатлений. Ну і, власне, поспілкувались із винуватцем свята. Берті Бачі розповів, що його професія сьогодні не популярна. Пригадує, що у 1973 році було 12 сажотрусів. До сьогодні залишилось лише двоє. Радіє, що так багато присутніх на його святі і висловлює їм подяку та побажання. Я здираю кожному, хто тут є. Дуже рад, що люди прийшли до мене, поздравили і вас, що прийшли в інтерв'ю брати. Щастя здоров'я кожному. На честь пана Берталона сьогодні лунало чимало теплих та щирих привітань не лише від рідних, близьких та знайомих, а й від усіх присутніх на параді. Йому сьогодні 68 років, він останній у нас представник цієї професії, наскільки ми знаємо, в місті Мукачеві. Ми бажаємо міцного здоров'я, багато-багато років, на многое благо еліта. Присутні вважають, що такі паради корисні та цікаві і мають стати традиційними. Це цікаво навіть нам, не лише туристам. Ну що ж, побували на дні народжені і повернулись не з порожніми руками. Ось таку пуговичку ми отримали на пам'ять, і вона приносить удачу. Ну і також традиційний магнітик, тож завітайте наступного року на таке свято. Далі на учасників параду чекав тематичний велозаїзд до найвищих труб Мукачева. Опісля всі повернулись до парку Перемоги на святкову дискотеку та фаєр-шоу. Відома художниця Беата Куркуль завітала до Мукачева із виставкою «Кордон». Картини художниці унікальні, адже її герої – реальні люди та ситуації. І при написанні вона застосовує новітні комп'ютерні технології. Виставка триватиме протягом 2 тижнів. А в день відкриття наші журналісти поспілкувалися із самою пані Беатою. Що цікавого вона розповіла далі у сюжеті. Пані Беата – митець і, як ніхто розуміє, силу мистецтва та вміло її використовує. Цього разу художниця приїхала із своїми картинами до Мукачева. І саме це місто обрала недаремно. Ідея запросити Беату на Закарпаття виникла, виходячи з того, що третина нашого персоналу, військовослужбовців, приймали участь у зоні проведення АТО і особисто знайомі саме з Беатою. Картини художниці розповідають про життя звичайних бійців, які стоять на передовій і захищають честь України. Всі люди та ситуації, зображені на картинах, цілком реальні. Дізнаємося, хто саме стає героями картин пані Беати. Бійці. Звичайні, прості бійці. Можна сказати, принципіально я не рисую високих чинів. Да. Якщо тільки високий чин мені не розкаже щось таке інтересне собі, або якщо я його не вважаю. Запитали художницю, чи принципово вона змальовує лише прикордонників. Ні, не принципіально, просто так вийшло, що я більше всього спілкуюся з пограничниками. Тобто я можу нарисувати на самом деле і ВСУшників, і СБУшників, але тут вже мені просто треба збирати більше матеріалу. А тут пограничники, вони вже, розумієте, стали своїми. Це вже сім'я, це, можна сказати, сім'я. Картини художниці унікальні, адже у написанні вона використовує новітні технології та декілька технік. На виготовлення однієї картини витрачає близько 16 годин. Якщо ви візьмете всі фільми научно-фантастичні, то основна маса всіх цих пейзажів, фігур – це є комп'ютерна графіка. Вона відрізняється 2D і 3D. Комп'ютерною графікою художниця професійно займається з 2008 року. Пані Беата пояснила нам, чому обирає такі технології. Мені, як геймдевщику, на самом деле, було цікаво і зараз цікаво, як можна використовувати всі наші прийоми той же комп'ютерної графіки з ігор Battlefield, Call of Duty, як це все можна, ці красиві ефекти і такі пафосні епічні зображення, натягнути на наших пограничників. З якими проблемами наші військовослужбовці стикаються в зоні АТО, пані Беата знає не з чуток, адже разом із чоловіком займається волонтерською діяльністю. Я не стільки волонтер, я помічник нашого головного волонтера, це мій супруг. А я в якийсь момент просто стала підхватувати частину роботи, тому що запросів було багато. Враховуючи її ті популярні на сьогоднішній день прикордонні роботи, просто врахуємо, що вона є таким помічником нам в рамках і добору, і в рамках взагалі несення служби по охороні кордону. Такі виставки художниця влаштовує по всій Україні. Художниця сподівається, що силою мистецтва змусить чиновників замислитись про страшні наслідки сучасних подій і що війна якнайшвидше закінчиться.
Випуск головних новин п'ятниці добіг кінця. На сьогодні це все. І вже завтра у програмі «Час» дивіться про таке. Адвокати у поміч. Безкоштовна правова допомога. Відновлений садок. Перші плоди співпраці із закордонними партнерами. Літній відпочинок. Чи є для цього в Ужгороді облаштовані зони? На цьому ставимо крапку. Всім вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!